945 школярів Кропивницького навчаються дистанційно. Усе через карантинні обмеження, що почали діяти у жовтій зоні від сьогодні. Продовжити навчальний процес офлайн можуть школи, де 80% педагогічного колективу вакциновані від ковіду. Із 40 шкіл одна школа повністю закрита на дистанційне навчання, і дві школи працюють в змішаному форматі. Це означає, що в 17 школі, де відсоток вакцинації на сьогоднішній день 74%, працюють тільки перші-четверті класи, 32 НВО 67% вакцинації і працюють перші-четверті класи, і гімназія Пушкіна повністю закрита на дистанційне навчання. Це 32 школа. Невакцинованих педагогів сьогодні до закладу не пустили, повідомили в адміністрації школи. Тож середня та старша шкільні ланки навчатимуться дистанційно. Сьогодні всі на дистанційному навчанні. Тобто сьогодні, вчора пройшли багато вакцинацію, сьогодні проходять вакцинацію. Навіть ті, хто мають антитіла, вони також проходять. Натомість усі вчителі початкових класів 32-ї школи вакциновані, тож учні початкових класів продовжили навчання за партами. Батьки школярів такому рішенню радіють. Офлайн навчання намного ефективніше, ніж онлайн. Дитина відвлікається, він сидить, ну, це зовсім не то. Я це наблюдала, я бачила, це неефективно, як по мені. Общення з дітьми – це взагалі найважливіше. Нині 84% педагогів міста вакциновані першою дозою, 61% – двома дозами вакцини. Якщо загальний відсоток щеплених працівників у школах перевищуватиме 80%, то з понеділка усі школярі зможуть повернутися за парти. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН. В Олександрії заклади освіти поки працюють у звичайному режимі. Таке рішення прийняла міська комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Наразі рівень захворюваності у місті не сягнув критичних показників, а освітяни активно долучилися до процесу вакцинації. Водночас, якщо за тиждень показник у 80% вакцинованих працівників не буде досягнутий, з 4 жовтня школи й садочки закриють. На цьому наголосив міський голова Сергій Кузьменко під час засідання виконавчого комітету. Наразі в Олександрії щеплення проти коронавірусу отримали понад 65% педагогічних працівників. Якщо норма, яку вимагає уряд в місті Олександрії, а це не менше 80% вчителів або працівників дитячих садків не буде виконана, то ми будемо вимушені припинити роботу таких навчальних закладів. Хочу наголосити, що керівництво міста майже 100% вакцинувалося. Ми говоримо про те, що це безпечно, ми говоримо, що це відповідально, і ми говоримо, що це єдина можливість зупинити розповсюдження цієї зарази. На дистанційну форму навчання перейшли три виші у Кропивницькому. Це педагогічний університет імені Виниченка, льотна академія та Центральноукраїнський національний технічний університет. Студенти педуніверситету повернуться до навчання, коли провакцинують 80% викладачів вишу. Невакцинованих працівників закладу щепитимуть уже завтра о 10-й годині. Запроваджена дистанційна форма навчання в університеті, яка передбачає насамперед забезпечення на різних дистанційних площадках Google Meet, Moodle, Classroom, де на сьогоднішній день створені всі належні умови, щоб максимально забезпечити якість освітнього процесу. Зараз у нас більше 60% вакциновано, і на завтра значна кількість записано працівників, яка дає нам відсоток майже до 80%. Експертний центр відкрили у Центральноукраїнському національному технічному університеті у Кропивницькому. Створили його у рамках програми Європейського Союзу «Еразмус». У центрі проводитимуть круглі столи з керівництвом області та представниками територіальних громад. Тут будуть обговорювати проблеми у сфері аграрного виробництва. Ми хочемо працювати на область, на громади, допомагати їм вирішити актуальні питання. І ми знаємо, що сильні громади – це сильний університет в області. І така основна концепція тому і створення цього експертного центру
І ми бачимо, що окрім вирішення питань, які у нас є чітко поставлені в проєкті, ми бачимо подальший розвиток якраз, щоб сприяти розвитку інноваційному, в тому числі розвитку наших громад, нашої області, ну і забезпечити з одного, з іншого боку і майбутнє для наших студентів. Будинок Дмитра Чижевського, відділ під такою назвою створили при Олександрійському музейному центрі. Відповідне рішення прийняв виконавчий комітет. Цей окремий підрозділ, який планувалося раніше, працюватиме в приміщенні, де колись проживав відомий на весь світ філософ-славіст. Створити окремо музей імені Дмитра Чижевського поки не можна через недостатню кількість експонатів. Втім, пошукова робота у цьому напрямку триває. Ми вже зв'язалися з німецьким колегою, який нам передасть частину матеріалів, з якими ми зможемо наповнити наш музей. Звичайно, їх недостатньо для всього музею, тому і буде будинок Чижевського як підрозділ. Є людина, яка вже цим займається. Ми створюємо концепцію створення самого музею, плануємо упорядкувати всі документи саме по будівлі, оскільки вона історична, але, на жаль, це не архітектурна пам'ятка до цих пір. Тому у нас дуже багато роботи, ми працюємо, я надіюся, на наступний рік у нас вже будуть перші результати. «24 вересня синоптики прогнозують невеликий дощ вночі, вдень помірні опади. Вітер південно-західного напрямку 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 9 до 14 градусів тепла, вночі 4-9 вище нуля. У Кропивницькому вдень плюс 11-13 градусів, вночі 6-8 градусів вище нуля».